залі під куполом триває реєстрація депутатів на сесійне засідання. Зараз ми спробуємо відшукати тут наших волинських нардепів, а також розпитаємо у їхніх колег про активність депутатів з волинською припискою у парламенті. Чесно кажучи, не пригадую. Може, ви мені підкажете? А Мартиняк дуже хороший, позитивний дядько. Це дуже класні люди. До перерахованих хлопців я ставлюсь дуже позитивно. Групу Єрмєєва, вони там такі яскраві, їх помітно, да? Вони щось, а інших, вибачте, просто якось. Ні, може візуально я знаю, але я ж не всіх просто знаю по прізвищу. Найбільше я взаємодію в райді з Юрієм Савчуком, тому що це заступник голови мого комітету. А з Ігорем Лапіним ми давно знайомі, ще з часів Майдану. І з Ігорем Гузем, ми з ним на Бандерштаті познайомилися. Зокрема, з ними обома, як і з Юрієм, ми ініціювали відставку генерального прокурора. Це був важливий тест на принциповість кожного депутата. З усіми іншими депутатами не взаємодіє. Я їх не знаю. Так історично склалося. Я знаю з Києва, знаю тих, хто раніше був в бізнесі. Єрмєєва я знаю, ну тільки так, трошки. І з Донбасу. Волинських, п'ятеро їх, так? А, ні, більше. Важко оцінювати колег, і це, я вважаю, не дуже коректно робити. Тим більше, що зараз достатньо робочий сайт Верховної Ради, і кожен громадянин може ознайомитися з результатами, з якістю роботи свого депутата. Є такий депутат Гусь з Народного фронту, отличний парень, доволі ефективно, як я вважаю, трудиться. Що стосується групи Єрмєєва, ну, как бы, это группа Еремеева, ВОХ и все остальные дела. Это, как бы, здесь бизнес-интересы больше, как я вижу, он свои отстаивает. Вы после того еще приездили на Волынь? Да, приезжал на Волынь. Значит, что касается шахтеров. Я написал на генпрокурора. Генпрокурор отправил данную информацию на областную Волынскую прокуратуру, и она порушила кримінальне провадження щодо невиплат шахтерам денежних средств. Будемо боротися, я з шахтерського краю. А ще тоді була зустріч з аграріями. Да, ми да, да. Давали вам ряд завдань. Ряд виконав, ряд ще я працюю, я читаюсь. А що виконав? Значить, подав законопроект, о котором ми розмовляли, щодо спрощення реєстрації і ведення бізнесу непосредственно аграріям. І плюс зараз ще, щоб сильно налогами не давили наших аграрів. Зараз будемо переходити на більш спрощене оподаткування. Коли ви буваєте на Волині, коли вас можна побачити, коли останнє? Я востаннє був на тій неділі. Я практично кожен вільний час, коли у нас є вільний час від роботи в комітетах або в Верховній Раді, я їду додому, їду на Волинь, у мене там батьки. Ми трошки аналізували сайт Верховної Ради і бачимо, що майже половина сесійних засідань вибули від служби. Я переніс серйозну операцію і ще проходив реабілітаційний період. Відбулося голосування, де голосували за суддів, які залишилися на довічне дерево. Ви проголосували за, але в тому списку були судді, які свого часу судили майданців. Прокоментуйте, будь ласка. Дуже просто. Для розгляду депутатів Верховної Ради було подано близько 250-300 суддів. Моє завдання як депутата від Волині – проконтролювати в першу чергу суддів з Волині. Що я зробив? Я опублікував список цих суддів у Фейсбуці, для того, щоб люди могли вказати свої зауваження. Я персонально по кожному з них промоніторив ситуацію, зокрема інтернет-мережу, і знайшов, що суддя Волдінер був причетний до А. заборони акції протесту під час приїзду Януковича до Луцька, б
скасовував рішення, по-моєму, і Венечівської районної ради на підтримку Євромайдану і так далі. Я виступив з трибуни, і цей суддя з допомогою голови парламенту пана Гройсмана був знятий, і він не отримав статусу працювати довічно. Натомість, чесно можу сказати, знати по кожному з цих інших 250 суддів, яка в них історія, на жаль, хочеться це комусь чи ні, я не можу. Чому? Тому що є депутати з тих областей, вони повинні були в статус сказати, так як я сказав по Волинському судді. Друге, є профільний комітет, який повинен був промоніторити кожного суддю. І третє, у нас в парламенті декілька адвокатів Майдану, які, очевидно, повинні цей. Мені ці прізвища не знайомі, оці, що були названі, тому не голосувати за цей загальний список. Я міг би, звичайно, але так як керівник парламенту підтримав мою пропозицію по Володимиру, я вважаю, що це важливо. Очевидно, я і Ігор Лапін, ми проголосували. Тому, ще раз кажу, я вважаю, що в якійсь мірі парламент не допрацював, тому що з тих 250 суддів, це ж не тільки один суддя Володимир був виключений, було виключено, здається, на двох засіданнях 20, може 25 суддів різних, які були підозрювані в цих всіх правопорушеннях по Майдану і не тільки. Але ще раз скажу, нема змоги в мене прослідкувати за кожним суддею. Тому я вважаю, що я зробив все можливе по волинських суддях, тому що я з Волині, я представляю Волинську область. Рух «Чесно» оприлюднив таке дослідження, що серед Народного фронту найбільше кнопку далі. Взагалі, я особисто ні за кого кнопку не давив, і при мені, щоб хтось давив, я не бачив. Я це не привітствую, тому що саме проти кнопкодавства боролися в минулому парламенті наші побратими, які були в меншості. Для того, щоб, якби не кнопкодавство, то, можливо, левова частка тих негідних законів не була би прийнята. Тому я категорично проти кнопкодавства. Голосування за когось – це є порушення. Порушення в першу чергу честі депутата, я відношусь до цього негативно. Самі ніколи не кнопкодавили? Старався цього не робити. У нас на фракції після цього відбувалися серйозні розмови, і не тільки розмови, певні рішення, тому я вважаю, як людина, яка не пропустила жодного засідання, наприклад, це так само важливо. У нас відбулося 63 засідання, я був на кожному. Це моя принципова позиція як депутата, в мене ноль в пропусках стоїть. І так само в мене не підніметься рука голосувати не самостійно, тобто кнопкодавити. Тому, очевидно, це мінус репутаційний для нашої фракції, як і для багатьох інших депутатів, бо є кнопкодави там і в блоці Порошенка, і в радикальній партії. Я вже не кажу там за опозиційний блок і інші групи, але я визнаю, що це неправильно. Очевидно, фракція повинна якийсь запобіжник знайти, щоб далі це не повторилося. А є вже якісь механізми? Механізм один. Я вважаю, що при наступному кнопкодавленні депутат, чи він по списку, чи по округу, має здати мандат. Це питання більше, напевно, по відвідуваності. Бачили по статистиці, що от комітет, до якого ви входите, ви майже його не відвідували. А в чому причина? Справа в тому, що я керівник групи, і зрозуміло, у мене більше повноважень. Але Третьяков Олександр і всі депутати з цього комітету, ми з ними працюємо, просто я фізично не завжди є на комітеті, але законопроекти ми готуємо, і якщо ви подивитесь статистику, то в нас дуже багато законопроєктів щодо ветеранів війни, щодо учасників бойових дій. Тобто робота моя в цьому русі відбувається. Але те саме сесійні засідання, те, що відвідуваності немає, це свідчить про те, що ви десь працюєте просто не в Раді? Ні, це означає, що навпаки в Раді, тільки є наради в Гройсмана. І туди. А на присутність на засіданнях, подивіться, щоб так всі народні депутати ходили. Серед наших п'ятьох волинських, то у вас десь третє місце? Чи... Третє. Але це означає, наприклад, нарада в Гройсмана. Хтось зайшов в зал, хтось не може зайти. Або там погоджувальна рада. Дуже багато є нарад з 2 до 4. Відповідно, ми запізнюємось в зал, тому що ми знаходимося в кабінеті. Ти просто фізично не вставляєш карточку, але ти фізично присутній в залі. Скажіть, для виборців вашого округу актуальне є питання боргів Коваль молоко за здане молоко. Як це питання вирішується? Дуже хочу повідомити громадському ТВ Волині, що Коваль молоко не є нашим підприємством групи компанії «Континіум». Тому, коли ці звернення йдуть, то ми реагуємо як народні депутати. Тобто, якщо Коваль молоко і до мене виборці мого округу звертаємось, то, наприклад, було в минулому році Рожищанський, правда, молокозавод заборгував нашим виборцям. Ми відкрили ряд кримінальних справ, я допомагав. Були зустрічі з акціонерами і всі розрахунки були проведені. Тобто, ми реагуємо як народні депутати. І ще питання, скажіть, теж
народнофронтівці, зокрема Ігор Лапін, наш волинський депутат, подавали на вас скарги, власне, заяви щодо зловживань в енергетичній сфері. Як ви можете це прокоментувати? Для мене це дуже смішно виглядає. Якщо ви знаєте, ми не є учасниками коаліції. Коаліція, коли навіть комітети ділила, то хто не є учасниками коаліції, не дала жодної посади. Як ви вважаєте, чи може народний депутат, який знаходиться по суті в опозиції, мати участь до яких-небудь сьогодні державних програм? Це неможливо. Мені дуже прикро, що Лапін в даній ситуації виконує замовлення і не хоче детально розібратися в тому, чим я займаюся у Верховній Раді. Вважаєте, чи є замовлення? Я не хочу цього коментувати, це лишається на совісті Лапіна. На ринку нафтопродуктів є декілька людей, які розуміються, що відбувається взагалі на цьому ринку в Україні. І я ніколи не буду мовчати, якщо після Майдану, після тих подій, що відбулися на Майдані, в цій країні в сфері нафтотрейдингу і нафтопродуктів нічого не буде мінятись. Ось все, що я хочу сьогодні сказати. І взаємодія з округом. Як часто буваєте на окрузі? Тому що, знаємо, більш працюють ваші помічники. Чи ви буваєте? Коли останній раз я буде? Постійно буваю на окрузі. Останній раз я був на окрузі минулу неділю, місто Колки. Ми зустрічались, ми проводили щорічний захід, вітали кращих учнів Колківського ліцею, майже 78 учнів з успішним закінченням року і найкращими результатами в олімпіадах, змаганнях, все, що цим зв'язано. Рішення прийнято.